Як вам аналіз сьогоднішньої ситуації з приводу мосту істерикою Пригожина, який сказав, от ми якось прокинемося, а Крим віддали українцям? Божечки, що це коїться? Враховуючи, що вони вже вірвали цю Каховську ГЕС, то вже проблеми в Криму з водою будуть. І Крим, в принципі, така буде пустеля з уламками російських озброєнь. Там вже буде такий для нас великий полігон для наших і авіації. І цей же місяць, травень, чи вже червень, я вже запутався, який у нас місяць. Червень, він, я так розумію, вже, мабуть, став рекордним по кількості вибитих. Ну, коротше кажучи, да, по-моєму, вже по кількості вибитих ППО-систем він рекордний, приніс 22 лютим, березнем. А по кількості артилерії, от ми там наближаємося. Тут вибивається дуже масово російська артилерія, російське ППО. Це означає, що в небі буде простіше працювати. Плюс оце, якщо буде відрізано трошки від маріупольського напрямку логістика, плюс ще перебити цей мостик, то, відповідно, це все угрупування. Їх там багато, їх там, я думаю, тисяч там, мабуть, 1100 знаходиться від Херсона до от там до Мелітополя. Але це все буде от таке демотивоване воїнство з проблемами логістики, з проблемами прикриття, і це буде, ну, серйозно їхні от ізбієння. Це те, що просто ми вже бачимо з того, які вони несуть втрати. Тому, ну, довго це не буде. Я так розумію, на День незалежності України цього року воно буде, минулого року воно було таке переможне, святкове, але важкий День Незалежності, а цього року це такий буде за всі наші роки от незалежності самий такий возвеличений в воєнному сенсі день. Ванга Кара сьогодні така надоптимістична. Я зараз трошки стою з дьогтем і зараз буду накидати. Дивіться, от до Дня Незалежності у нас тут майже два місяці. Сьогодні 22-й, там 24-й. Ви назвали їхні найслабші місця. Вибивають артилерію, проблеми з логістикою, там склади. Але авіація, і це офіційні там представники України, це визнають, у них сильніша, тому що щільність присутності їхньої авіації не дає нашим працювати, і це є проблемою, і це уповільнює все. Я добре знайомий, що таке авіація противника. Я і сам це бачив там нещодавно своїми очима. І так розкажіть, от я кажу проблему, знаєте, да, зі студії в Києві, да, а от як це виглядає, да, очима? Да, то от нам, звичайно, Європа дає мало зброї і, скажімо, фронтового ППО, такого воєнного, не об'єктового, як там Іріс-Т, Петріот, Сам-ПТ, Мамбаця, крутий комплекс, а саме такого, що от як гепарди або якісь аналоги російського комплексу Панцер-Ботор, у нас, звичайно, з цим велика недостача. Це проблеми наших союзників, які потихенечку собі п'ють чай і дивляться, як же ми там будемо наступати, а от наступний наступ дамо їм ще більше, раз вони так хорошо наступають. Це проблема. Но використання противником авіації ударної, це в таких кількостях і при тих втратах, які вони зазнають, це не зовсім ознака сили, тому що просто якщо рахувати втрати от артилерії, і з цього стає розуміло, чому використовують от авіації. Тому що навіть ціна там К-52, якщо не помиляюся, гелікоптера там десь мільйонів по 20 доларів коштує. Ну, там різні варіації його є. І якщо взяти там багато комплексів МСТА, ті, що самоходні йдуть, стає 100, ну, один К-52, це там порядка, десь, там 10 цих би самоходах було, то зручніше ними було вибивати нашу, на нас там в контрнаступі. Но артилерії немає, тому приходиться літати. Літають, вони, звичайно, роблять величезні проблеми нам, але це вже є, тобто заміна артилерії, заміна засобів гасіння пожежі. Так само, як вони перекидають зараз, там, я не знаю, чи це можна озвучувати, ну, в суть тому, що, в принципі, з гелікоптерами перекидають на підтримку. Це теж не ознака того, що типу, звук може перекинути піхоту. Євгена, звук зник. Гелікоптерами перекидають підтримку що? Гелікоптерами перекидають піхоту з дуже далеких ділянок. З одного боку, це значить, що можуть її перекидати. З другого боку, об'єктивно, це значить, що треба гасити пожежу. Тому оці от постійні авіаудари, принесені втрат авіацією, це теж гасіння пожежі. Це не зовсім ознака сили. Вони працюють необережно, теж зазнають відчутних втрат.